Києві зараз спокійно. Я от їду, поїхав ще по урядовому кварталу від Верховної Ради, Офісу Президента, Кабінет Міністрів. Всі працюють в нормально штатному режимі, всі на місцях. Народні депутати чекають сигналу, якщо необхідно, зберуться протягом дуже короткого проміжку часу для ухвалення будь-яких рішень. Що стосується аеропорту Гостомель, то тут трошки інформація не так, як ви повідомили. Був висаджений російський десант. Цей десант на сьогоднішній день знищується, ведуться запеклі дійсно бої з десантом, тому що вони розраховували використати Гостомельський аеропорт і злітно-посадкову смугу для нарощування, скажімо так, спроможностей десантної операції. Але на даний момент Національна гвардія, спецназ Національної гвардії, Збройні сили, скажімо так, зруйнували ті плани, які були у ворога. І на сьогоднішній день, я думаю, що аеропорт Гостомель навряд чи зможе бути використаний як база для розширення десантної операції. Все решта відбувається в штатному режимі. Над Києвом поки не чутно ніяких пострілів, вибухів, я маю на увазі, в центрі Києва. Влада працює, як має працювати. Закликаю зберігати спокій. І слухаючи ваш ефір, закликаю також всіх долучатися до територіальної оборони. Сьогодні було видано цілу низку розпоряджень, які істотно спрощують порядок отримання автоматичної зброї членами територіальної оборони, загонів територіальної оборони. Це наявність паспорта достатньо і в місті Києві. Києві вже отримали зброю більше 10 тисяч добровольців територіальних громад територіальної оборони. Тобто зараз важливо, дійсно, я погоджуюсь з паном Кушеленським, важливо нам протриматися і показати ворогу, що таких легких досягнення ціла, як він собі малював, форобливі уяві не буде. Він вже зазнав дуже суттєвих втрат, де більше, де менше, але Збройні сили України надали дуже відчутного удару по військам агресора. І зараз ми ведемо перемовини з міжнародною спільнотою. Окрім санкцій, я погоджуюсь, що санкції потрібно було запроваджувати ще 2-3 тижні назад, місяць назад, коли Путін зосередив війська. Путін продемонстрував своїми діями і риторикою на Радбезі Російської Федерації, що санкції вони фактично не бояться. Тому ми зараз очікуємо, що наші західні друзі, враховуючи сьогоднішню промову Путіна, який фактично в своїй ранішній промові оголосив війну НАТО, а не Україні. Він сказав, 30 років чекав і йшов на поступки НАТО. Тепер мені це надоїло, я буду діяти так, як вважаю за потрібне, для того, щоб зупинити НАТО насамперед. Тому я думаю, що країни НАТО мають надавати не лише моральну, фінансову і санкційну підтримку, але також ті зразки зброї, які зупинять агресора. Насамперед, ми зараз ведемо мову про отримання протиповітряних зенітно-ракетних комплексів, які здатні були б уражати цілі не лише літаки і безпілотні літальні апарати, але і ракети, які ми, на превеликий жаль, всупереч всім нормам і правилам ведення війни, Путін обстрілює наші мирні, в тому числі, міста і села. Скажіть, будь ласка, Віталій задавав це запитання нашому попередньому гостю, але запитаємо ще вас, чи розглядає адміністрація, Офіс Президента можливий переїзд офісу цілого, чи президента Зеленського з Києва кудись, зокрема, до Львова, чи в іншу, більш безпечну територію України? На даний момент таке рішення не розглядається, не ухвалюється. Офіс працює, президент працює в офісі, офіс працює в штатному режимі, Кабінет міністрів працює в штатному режимі, Верховна Рада працює в штатному режимі, Комітет з питань національної безпеки і оборони постійно моніторить ситуацію, постійно на зв'язку. Рішення і розмов про необхідність переїзду, залишення Києва і десь евакуації, скажімо так, в більш безпечні місця на даний момент не ведуться.